Основна версія – професійна діяльність. У Львові напередодні спалили автомобіль журналістки Радіо Свобода Галини Терещук. Ніхто не постраждав. Подробиці з'ясовувала Христина Гашенко. Авто Галина Терещук припаркувала біля свого будинку. Сигналізація в машині спрацювала за кілька хвилин після опівночі. Вікно, чоловік побачив, що машина горить, вибіг на вулицю, щоб гасити машину. Я в той момент дзвонила пожежній, поліції, вони приїхали, ми самі не могли погасити машину, вогонь був дуже великий. Ущент вигоріла передня частина машини, жодні інші автівки, припарковані поруч, не постраждали. Машину журналістки підпалив незнайомий чоловік, так стверджують сусіди. Його встигли зняти на відео. Невідомий вказував на авто Галини Терещук. У поліції відео не показують, кажуть, триває слідство. Підозрюваного описують коротко. По відео, як видно, чоловік. Обличчя нема. Це знімалось з висоти на низ. Немає опису чіткого. Галина Терещук на Радіо Свобода працює 20 років. Розповідає, жодних скандалів чи конфліктів із знайомими чи родичами не було. Напередодні підпалу не отримувала ані погроз, ані попереджень. Я не займаюся бізнесом. Я не маю земельних питань, я не маю питань з нерухомістю і фінансових і так далі. Я займаюся лише журналістською діяльністю. За останні 3 роки в Україні зафіксували 250 випадків застосування сили до журналістів, кажуть у Національній спілці журналістів. Серед них часті підпали майна та редакції. 1,5 місяця тому на Львівщині спалили редакцію однієї з районних газет. На жаль, практика показує, що за останні роки в Україні мода на підпали автомобілів або редакцій, редакційних приміщень, вона є, і в жодній ситуації не розкрито злочинців, які відповідно вогнем якби полюють за журналістами. Основна версія поліції – авто підпалили саме через журналістську діяльність. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення майна». Зловмиснику загрожує до 15 років ув'язнення. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер Львів».